30 вересня завершився прийом проєктів на громадський бюджет. Загалом було подано 65 проєктів на суму майже 39 мільйонів. Серед цих проєктів є 31 малий і 34 великих проєкти. Зараз всі проєкти ми взяли до розгляду і на засіданні номінаційного комітету, і відповідно до висновків профільних управлінь будемо готувати висновки про допущення чи недопущення до голосування. Подавати проєкт повинні були фізичні особи, але вони могли представляти громадські організації. Основний акцент робили, щоб проекти мали бути загальноміський носити характер. І дуже багато проєктів є пов'язані з облаштуванням різної інфраструктури, зокрема спортивної, облаштування дитячих майданчиків, облаштування різних скверів. Тому можна визначити, що сфера житлово-комунального господарства є доволі такою серйозно представленою в громадському бюджеті. Так само представлені в нас і освітня сфера, облаштування дворів, облаштування подвір самих шкіл і заклади, і інформаційна сфера є. Подані кілька проєктів про організацію різних заходів, популяризації самого Тернополя. Загалом громадський бюджет Тернополя на 2018 рік передбачає 9 мільйонів 400 тисяч гривень. Проекти будуть визначені, які будуть реалізовуватися пропорційною системою. Орієнтовно переможуть 6 великих проєктів і на суму 3 мільйони гривень малих проєктів. Тому що проєкти, вони є дуже різні за кошторисом. Є такі, які мають там 37 тисяч гривень свій кошторис, і такі, які мають всі 300 тисяч гривень. Тобто ми будемо дивитися пропорційно до вичерпання обсягу коштів, які виділені на громадський бюджет 2018. Голосування за проекти розпочнеться 24 жовтня і триватиме до 7 листопада.